У третьому на сьогодні батлі побачимо боротьбу груп Eclipse і Stereoplan. А де Трігур? Де він? Зараз вже готується, от він стоїть. От стільки хлопців? Стільки і ти хлопців, одна дівчина? Одна, так. Це, ну, мій... це про кохання пісня? Так. Про людину, яка зазнала перших невтіх кохання, скажімо так. Зустрічайте Eclipse! Eclipse – Буча, рок, український поп, альтернативна музика, 2008 рік. Кидається барабанними паличками у глядачів. Грають концерти на захист бездомних тварин. Замість кота чи собаки вокалістка тримає вдома тараканів. Йоу, гурт Eclipse! Танюська вболіває за вас! Танюська – сексуальний генератор хорошого настрою в ефірі М1. Для того, щоб ваша перемога була 100%, я зніму для вас спідничку! Дивіться! О, господи! О, вам перемога гарантована! Маленьке звірятко лишилось одне, і більше нікого ніхто не розкаже, що сонце мине. Так більше знову гарячі сосенька летять на полю, в яку загортає смачний шоколад у гідну брехню, яку все знаю ти. А маленьке звірятко швиденько ховає свої сльози. Ти не вмієш прикати, не можеш змінити свій мазок. Ти маленьке звірятко швиденько ховає свої сльози. Неправда буває не гострим ножем, а ти це не знала, руйнуючи душу солоним плачем. А ти так кохала, пробачне звірятко, таке вже життя. Ти їх не сховати, і щоб очами стало краще тобі, я буду співати. Ти, а маленьке звірятко, швиденько поховай свої сльози. Ти не вмієш прокляти, не можеш змінити свій носик. Ти, маленьке звірятко, швиденько поховай свої сльози. Ти не вмієш прокляти, не можу змінити свій мозок. Маленький звірятко, швиденько ховай свої сльози. Ти не вмієш брехати, не можеш змінити свій мозок. Ти маленький звірятко, швиденько ховай свої сльози. Ти не можеш змінити свій мозок. Ти маленький звірятко, швиденько ховай свої сльози. Ти не вмієш прохати, не можеш змінити свій мозок. Ти маленький звірятко, швиденько ховай свої сльози. Ти не вмієш прохати, не можеш змінити свій мозок. Група Eclipse! Що думає про це наше шановне журі? Дуже нечасто зустрічаються колективи, в яких повністю альбом там з 12 пісень є вдалим. Да? І от головна функція продюсера – вибрати з тих 12 пісень ті, які точно стануть хітами. Якщо я не помиляюсь, а ви мені, можливо, зараз допоможете, ви ж можете наживо швидко заграти, да? У вас була там інша пісня. А ну давайте три ноти перші, да? Ви на конкурс там позначали іншу пісню. От давайте награйте. Ваші сорі. Щоб члени журі переконали, що я зараз правий буду. Добре. Що ви невдало вибираєте пісню. Спасибо, спасибо большое. Я надеюсь, журі. Стоп, ребята, спасибо огромное. Ця пісня була б краще. Але ви зробили свій вибір. Ми будемо слухати далі. Якщо шановне журі вже сказало майже все, ми перейдемо до іншого колективу, який має назву Stereoplan. Скажіть мені, будь ласка, про ваших конкурентів. Наскільки ви вважаєте, що це? О, Боже. Я в шоці, привіт. Блін.
привіт. Ми з тобою вчилися. Ми вчилися разом, я знаю. Так. Я вчився на ілюзіоніста, Лена вчилась на хореографа. Я в шоці, оце так зустріч. Слухай, ну як, а взагалі як ви сюди потрапили? Ну от так, я перекваліфікувався в вокаліста і тепер являюсь фронтменом групи «Стереоплен». Я думаю, сьогодні всіх порвемо. Ну, надіюсь, наверное, по крайней мере. Let's go, come on! «Стереоплен», Київ, рок-альтернативна музика, 2008 рік. Вокаліст є професійним ілюзіоністом. Ставлять автографи на грудях прихильниць. Вважають поганою прикметою вживати алкоголь перед концертом. Привіт, друзі, мене звати Олексій Большой, я підтримую групу «Стереоплен». Олексій Большой – улюблена тема для обговорення проблеми світової порноіндустрії. Желаємо їм побідити в цьому конкурсі отличного звука, їм і на саундчеки, і на самому виступленні. Ну, брит-поп. Рассвет приносит новый день, как незаметно тает тень, уже коснулся луч земли, растаял лед, сошли цветы весной. Весной, в этот самый день я ждал, весной, весной, в этот самый день я знал, зайдет и снова не исчезнет, как были вечной бесконечности будет вновь. Группа «Стереоплена». Мене не вразив виступ чомусь. Можливо, тому що я став на одне вухо глухий. А чи чули виступ наші шановні журі? І що саме головне, скажіть, будь ласка, їм далі продовжувати займатися трюками чи співати? Ну, вони вступили в той самий кізяк, пардон за слово, що є «Екліпс». Якщо я не помиляюсь, у вас була інша пісня там, яку ви позначили. І я хочу зараз заплутати членів журі. Можете так само ту ж саму історію, що і «Екліпс», заспівати трохи тої пісні, от яку ви виставляли? Я забув, як вона називається. Буквально 30 секунд. «Капріз». «Капріз» у виконанні «Стереоплену». Ти слышишь, нет? Уже рассвет, все будет так,
Я знаю, нет, ты смотришь вниз, но твой каприз в твоих глазах. Ты даешь мне, я не сплю, только радиоволна шепчет про любовь. Все, спасибо, ребята. З членами журі маємо вирішувати питання, що б ми хотіли послухати з двох цих пісень, яку в одній восьмій. Ми маємо вирішувати не те, як нам сподобались ви, а те, чи сподобаєтесь вам, ви нам далі. Я дозволю собі не погодитися із паном Олександром. Мені, наприклад, попередня пісня більше подобається. І я колись навіть мав честь представляти її чи характеризувати її в ефірі однієї з радіостанцій. І я не знаю, слухали ви чи ні, хлопці, але тоді я, здається, говорив, що пісня потенційно суперхітова і вона повинна розривати на концертах. Але хлопці, у вас та сама біда, що і в «Екліпса». Ви просто погано заграли її, вона не розірвала. Вона класна по своїй суті, але по формі ви її не змогли подати. І я думаю, що це проблема двох колективів, і зараз нам доводиться розриватися, кого ж вибрати. Голосуємо. Вирішувати долю має той, хто вже звик вирішувати долю вітчизняного шоу-бізнесу. Олександр Асаулюк, голова нашого журі. Мені надзвичайно важко, насправді. Кожен раз вирішувати от такі питання, але доводиться, тому що я сам вирішив. Я сам вибрав собі таке життя, і я мушу одного разу сказати комусь ні. І я розумію, що 50 на 50 – це приблизно, приблизно так, як будуть вас сприймати потім глядачі. І шанси у вас у обох рівні. Тільки в мене є своє ноу-хау. Наприклад, я знаю, що в рекламі краще використовувати жінку. Тому ми будемо в одній восьмій слухати «Екліпс». А вам, хлопці, диплом. Итак, в 1/8 финала выходит группа «Екліпса». Як так сталося, що вони перемогли? Але ж 50 на 50. Це тому, що в неї вокалістка дівчинка? Ні, я не думаю, що іменно поэтому. У нас просто було два різних стиля, в принципі, музики. Как те ребята играли, в принципе, адекватно с нами, на одном уровне, я правильно сказал. Но такое решение жюри, тем не менее, останется этот диплом нам на память. И я думаю, это не последняя свежая кровь, на которой мы появимся.